Пільги постраждалим під час Революції Гідності і житло родинам загиблих на фронті бійців. Ці питання сьогодні на порядку денному в парламенті. Хоча від самого ранку депутати обговорювали іншу тему – торговельну блокаду. Вона звучала як в сесійній залі, так і під стінами Ради. Ольга Рицар стежить за перебігом сьогоднішнього засідання. Олю, то чи перейшли обранці вже від торговельних питань до соціальних? Доброго дня, Оля. Розпочну із самого початку. Хочу сказати, що центр Києва сьогодні справді паралізований. Сотні людей прийшли під стіни Верховної Ради з вимогою припинити торгівлю з окупованими територіями і вже в четвер ухвалити закон про окуповані території. Однак хочу зазначити, що сам мітинг організований політиками. Вони встановили перед Верховною Радою сцену і виступають перед мітингувальниками. Ну а самі люди прийшли із прапорами певних політичних сил. В сесійній залі також депутати розпочали із теми блокади. Самопоміч відкрито підтримує блокаду і закликає припинити торгівлю з окупованими територіями. А от представники Народного фронту і блоку Петра Порошенка закликають припинити розхитувати ситуацію всередині країни. Ми вимагаємо від української влади негайно припинити торгівлю на крові. Тому що саме це є руйнацією української незалежної суверенності і держави. Зараз не час бунтувати, з'ясовувати стосунки, набивати собі ціну та політичні рейтинги. Пам'ятайте, історія повторюється двічі. Один раз в вигляді трагедії, другий раз в вигляді фарсу. У терміновому порядку уряд має заборонити торгівлю з окупованими територіями Донецької та Луганської областей, затвердивши вичерпний перелік товарів і предметів, які можна ввозити через лінію розмежування в обидва боки. Має йтися виключно про товари, закуплені чи продані підприємствами, зареєстрованими на території України. Що стосується порядку денного, то депутати, як і вчора обіцяли, одразу ж взялися за закон, який захищає майданівців, що постраждали під час Революції Гідності 3 роки тому. Згідно з цим законопроектом, учасникам Революції Гідності, які отримали поранення, нададуть статус учасників бойових дій. Також цей закон стосується і звичайних громадян, які постраждали в зоні АТО. Прем'єр-міністр дав доручення розробити якомога швидше процедуру включення цих людей до існуючих програм соціального захисту. Іншого шляху, ніж поширення дії закону про статус ветеранів війни, на сьогоднішній момент немає. Інакше ми ще 3 роки будемо сперечатися про те, який статус вони. Цей закон ухвалили, щоправда, в першому читанні, 261 голос за. Також депутати ухвалили закон, який надає житло для постраждалих під час Революції Гідності. Ну і ще одним законопроектом депутати виділили землю в центрі Києва для створення музею Революції Гідності. Також сьогодні нардепам вдалося з другої спроби проголосувати за порядок денний 6-ї сесії 8-го скликання. Згідно з цим порядком денним депутати планують проголосувати за 2300 законопроєктів цієї сесії. Ну і один з них пропонує розширити повноваження Генеральної прокуратури. На цьому у мене все. Олю. Дякую, Олю, за роботу. Ольга Рицар з подробицями парламентського дня.